Добрий вечір. Це тема дня. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 годину 28 квітня в Україні 9410 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 239 летальних, 992 пацієнта одужали. Зокрема, хворобу підтверджено у 639 дітей та 1843 медиків. Станом на 10 годину 28 квітня на Миколаївщині не виявлено нових підтверджених випадків COVID-19. Всього в області зареєстровано 116 інфікованих. Тепер до сьогоднішньої теми. В умовах карантину заклади культури Миколаївщини, в тому числі мистецькі навчальні заклади, працюють в онлайн-режимі. Яку роботу заклади культури області можуть проводити в онлайн-режимі? Наскільки ефективно є ця робота, розповість наша сьогоднішня гостя. В студії директорка Миколаївського обласного методичного кабінету навчальних закладів культури і мистецтв Олена Катрич. Олена, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Олена, будь ласка, спочатку про роботу вашого методичного кабінету. Чим він займається? Обласний методичний кабінет навчальних закладів культури і мистецтв опікується школами, мистецькими школами Миколаївської області. Їх на сьогоднішній день 46. Знедавна з цього навчального року відкрилась одна нова школа. Галіцинівська ТГ відкрила самостійну музичну школу, там був філіал. І на сьогоднішній час вона існує як самостійна школа. Обласний методичний кабінет проводить конкурси, семінари для саме цих шкіл, мистецьких шкіл. І з першого дня карантину всі вчителі мистецьких школ активно включилися в організацію дистанційного навчання. Тобто перестроїлись відразу, так? Відразу. Ви знаєте, діти – це, мабуть, найбільш мобільний прошарок нашого суспільства. Тому вони йдуть попереду нас. Ну, звичайно, але дорослі, наприклад, які форми онлайн-роботи ви використовуєте сьогодні? На даний час більшість наших вчителів працює з дітьми, навчає грати на якомусь музичному інструменті. Тому найбільшу складність в навчанні є робота з концертмейстером. Тому для того, щоб можна було працювати з концертмейстером, робили записи концертмейстери, а діти грали під метроном. Зараз у всіх є мобільні телефони, там є метроном, і тому всі включають собі метроном і так працюють для того, щоб потім з записом це виходило, ну, так, як треба бути. Олена, сьогодні можна говорити про ефективність такої форми роботи? Наскільки вона ефективна? Я хочу сказати, що це нова форма роботи, тому що концертмейстер взагалі в навчанні вигравав таку ведучу роль. Це такий музикант, який веде за собою маленького соліста. Але ж зараз ми побачили, що наші солісти можуть навчатися самі. І вони досить вдало це роблять. І навчаються з метрономом. Це дуже важко, тому що почуття ритму – це, ну, складно дуже для виконавців. І мені здається, що таке навчання – це нова форма роботи, яка дуже вдала форма роботи, яка вирабатує самостійність у дітей.
Тому це напрацювання можна використовувати і подальше. І подальшому коли, житті, так? Да, в нашій роботі, коли карантин закінчиться, і ми будемо навчатися далі. А в рамках обласного огляду конкурсу «Джерела юних талантів» 2020 року, 22 квітня, відбувся дистанційний обласний конкурс виконавців-солістів на струнно-смичкових інструментах і обласний конкурс виконавців на духових інструментах серед учнів мистецьких шкіл. В конкурсі взяли участь учні молодших і старших класів. Як дистанційно конкурсанти представляли свої роботи, можемо зараз переглянути. Будь ласка. Тема дня, Олена Катріч в нашій сьогоднішній студії. Олена, будь ласка, а як ви оцінювали конкурсантів? Чи були враховані обставини сьогодення і того, що конкурс проходив в таких незвичайних умовах і обставинах? Звичайно, такий конкурс проводився вперше, і це перший наш досвід, який ми вивчати будемо і надалі робити його більш досконалим. Але ж я хочу вам сказати, що можна сказати, що діти зорієнтувались досить швидко. Їм так хотілося спілкуватися і самовиразитися, що вони з такою радістю займались. Я хочу сказати, що всі діти під час карантину, у них з'явилось більше вільного часу, тому діти присвятили себе заняттям музичним інструментом. Вони могли більш займатися якимись вправами, етюдами, розвивати свою техніку. І тому вони навчалися грати під метроном. І вони потім працювали, як ви бачили в відеозапису, дехто працював з фонограмою, дехто комусь грала мама.
тому що багато наших конкурсантів – це діти музикантів. І дуже цікаві дітки такі є. Я вам хочу розказати, що у нас є такі наші переможці, у яких мама, тата – музиканти, тому мама грала або тата грав. І все виходило досить вдало. Комусь не вдалося знайти акомпанемент. Ви чули, що хтось грав соло. Комісія проглядала всі ці номери в комп'ютерному режимі, кожен член журі, і надавав свої якісь оцінки, які потім сумувалися, і ми рахували, хто яке місце зайняв. Ну, я вважаю, що надальше ми будемо також проводити, тому що область не завжди має таку можливість приїхати. Тому, коли є такий позитивний досвід спілкування в комп'ютерному режимі, ми можемо ширше спілкуватися зі своїми школами. Ось ми зараз бачили, як діти грають, тобто ці юні музиканти. А будь ласка, як проходять заняття у художників, у хореографів? Тому що музиканти, зрозуміло, зараз ми побачили їх досягнення. А в цьому напрямку? Ви знаєте, це такі ж найбільш болюча тема, тому що хореографи – це сцена, це взагалі костюми. І їм хотілося виступати на сцені. У нас повинен бути хореографічний фестиваль. І ми довго вагалися переносити його або провести якось так. З'явились такі люди, які сказали, у нас є записи, ми можемо надати вам, може ми проведемо хореографічний фестиваль. Але ж… Все ж таки, тут складніше, так? Тут складніше, також. Тут складніше, і це відчувають викладачі, що їм складніше. Але ж вони зробили групи в Вайбері, вони займаються вправами дома, вони дають якісь елементи танців, і діти це повторюють. Вони зробили в Зумі групи і також проводять заняття. Заняття. Діти навчаються дистанційно і показують результати. Олена, а чи відрізняються ці результати від роботи в класі? Я вважаю, що для хореографів це суттєво. Вони відрізняються, тому що це колективна творчість, і її треба відчувати плече один одного. Вони повинні вишукуватись в рядочок, тому якось треба це… А у музикантів? У музикантів відрізняються? А у музикантів, ви знаєте, у нас в цьому році всі конкурси, які були сплановані, це були конкурси солістів. Тому ми змогли конкурси солістів провести дистанційно. Але ж один колективний конкурс у нас відбувся. Він відбувся напередодні карантину. Тільки ми його встигли провести, конкурс вокальних ансамблів. І тут об'явили карантин. Я не знаю, можна, мабуть, в онлайн-режимі провести конкурс ансамблів, але ж… Але ж краще все ж таки, краще ансамбль збирався разом в ансамбль аудиторії. Ансамбль – це разом. Чи всі школи мистецтв області працюють в онлайн-режимі? Ви знаєте, у шкіл області, мабуть, взагалі немає вибору. Тому що всі школи, вони платні, і батьки, якщо вони платять гроші за навчання дитини, вони вимагають від викладачів, щоб заняття проводились. Тому викладачі дуже швидко зорієнтувалися, і я думаю, ті викладачі, які працювали добре
наочно, а ті добре працюють і в онлайн-режимі. Ви знаєте, у них все виходить добре, і це люди дуже творчі, вони вміють, у мене таке враження, що вони вміють все. Ось на конкурсі викладачів-виконавців на струнних інструментів у нас 5 дітей, переможців із міста Первомайська. Із другої школи музичної це два контрабаси. Контрабаса взагалі у нас немає ніде в області, є в одній школі, в другій школі міста Первомайськ. І контрабаси роздали дітям додому, і вони навчалися, і вони там якось вчились підстроювати самі ці інструменти. Це дуже важко, але ж діти зорієнтувалися. І три скрипальки, це теж із другої музичної школи міста Первомайська, навчає їх такий викладач-ентузіаст Надія Васильівна Краснокутська. Це дуже цікава людина, яка сама дуже такий натхненний викладач. Вона може запалити дітей своїм інструментом, вона дуже любить його сама, і тому у неї всі діти грають добре. Ну, якщо любиш справу, то і твої учні теж будуть грати так же, як ти. Вимушено перейти в онлайн-режим і інші заклади культури області. На офіційній сторінці Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна в мережі Facebook розміщена інформація, що в стінах музею продовжують серію онлайн-екскурсій. Дистанційно працює від початку карантину і колектив Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок». Керівниця його літературно-драматичної частини Олена Антонова розповіла нам про це також дистанційно. Ми зрозуміли, що так само, як ми, на карантині вдома знаходяться наші маленькі глядачі і дорослі. Тож, перша наша така експериментальна робота була, ми запропонували акторам з своїми казковими героями, з ляльками, створити невеличкі відеоролики звернення до маленьких глядачів. Дехто з казкових героїв вчив дітлахів співати, танцювати. Дехто навіть, наприклад, Їжачок та Сніжана Бойчук розповідали малятам про таку нову техніку малювання, як монотіпія, і навчали, власне, саме, як це робити. Також ми пригадували деякі уривочки з вистав і створили 10 таких яскравих казкових відеороликів для наших маленьких глядачів. Далі робота йшла вже паралельно, не над одним проєктом. Розпочались репетиції вистави для дорослого глядача «Ревізор» «Застольний період» з режисером-постановником за допомогою скайпу. Режисер-постановник Михайло Урицький знаходиться у Києві, наші актори у Миколаєві. Відбуваються репетиції онлайн, як я вже сказала, зазначила, за допомогою скайпу. І паралельно ми також вирішили прийти на допомогу батькам, спробувати допомогти вкладати наших бешкетників спати. Акторам ми також запропонували обрати свій улюблений казковий сюжет і створити аудіоказки. Назвали ми цей проєкт «На добраніч, дітки», але ж долучилися до цього проєкту не лише актори, тому що ідея така була, що ввечері перед сном дитина прослуховує цю казочку, а ранком вона може її переглянути. І ми запропонували такий конкурс, дітки малюнки робили, створювали, а батьки до кожної казки прикріпляли у Фейсбуці на сторінці театру фото малюнків дитини. І, звісно, треба було створити відеоряд яскравий, тому це робота не лише артистів, а й звукорежисера нашого театру, художників. Ми додавали ілюстрації до кожної казки і в повному складі радіо цеху театру. Далі ми, навіть не далі, а паралельно, ми працювали ще над одним цікавим проєктом. Ми розуміємо, що бешкетники знаходяться вдома, і ми трошечки хочемо допомогти батькам
Прикраси та дозвілля дітей, малят. Артист нашого театру кожен створив також свій відеозапис, відеоролик, як можна створити лялькову виставу вдома. З чого, саме як і, власне, зіграти цю казочку. От зараз відбувається ця робота, актори готують такі відеоролики. Назва цього проєкту – «Ляльковий театр вдома». Це тема дня. Ми зараз прослухали інтерв'ю Олени Антонової. Тобто життя не зупиняється, незважаючи на карантин, і усі працюють, ну хоч якось, но працюють. Олена, будь ласка, ми з вами говорили про конкурсантів, про музикантів, ми з'ясували, як працюють хореографи, складно, але працюють, не дійшли до художників, як там справи. Ви знаєте, художники теж зорієнтувались дуже добре. В Вайбері створюються групи, вони працюють над своїми, над технікою, над малюнком, і це дуже вдало в них виходить. У нас методичний кабінет проводив два конкурси напередодні Великодня. 13 квітня був проведений конкурс декоративно-прикладного мистецтва «Світочима дітей». І тут багато переможців, багато дуже гарних робот юних митців, які заслуговують. Ну, зараз ми бачимо, це саме так, їх роботи. Це витинанка. Так, тут перше місце займав Первомайськ, школа мистецтв, Білоус Галина Володимирівна, дуже такий викладач. Це робота художньої школи нашої Миколаївської, це «Ангел». Також ми бачимо роботи, різні форми роботи, і у художників теж. Так, і у художників не лише теж. Малюнки. Це не лише малюнки, це ж декоративно-прикладне мистецтво, тому вони опановують тут і витинанку, і різні техніки, які різні різноманітні матеріали і якісь неординарні рішення в своїх роботах нам показують свій світогляд дитячий. Олена, скажіть, будь ласка, робота в онлайн-режимі – це нове чи раніше хоча б частку, але теж використовували таку роботу? Чи ні? Роботу в онлайн-режимі, мабуть, не була використована до ніколи цього часу, так. Це вперше. Цей досвід ми набуваємо зараз. А як його можна буде використовувати з користю у подальшому житті? Звичайно, знаєте, це досвід. Я думаю, що на подальше ми можемо використовувати це, надаючи методичну допомогу вновь відкриваючимся школам. У нас відкриваються нові відділення образотворчого мистецтва, зокрема, от в Снігурівській музичній школі мистецтва відкрили відділення образотворчого мистецтва. Ось не треба далеко їхати, а можна в онлайн-режимі надати методичну допомогу, розказати, показати. І це досвід дуже вдалий. А в умовах карантину чи всі школи мистецтв змогли перейти на такий режим роботи? За моїми даними, всі школи працюють зараз в онлайн-режимі. Всі, з ким я зв'язувалась, всі працюють, незважаючи на те, що хтось відразу в такому розпачі пішли в відпустку на деякий час, думаючи, що може це, ну, ненадовго. Але ж побачивши, що це не швидкий процес, тому вже вийшли із відпустки. От Кінець-Пільська школа дзвонила мені недавно, досить директор, і розказувала, як вони вже перейшли на онлайн-навчання. Тому я вважаю, що на даний час всі школи вже працюють в онлайн-режимі.
Олена, спасибі, що ви знайшли час і прийшли сьогодні до нас в студії. Ми сьогодні говорили про школи мистецтв Миколаївської області. Усі вони працюють сьогодні в онлайн-режимі. А як буде далі, побачимо. Олена Катрич, наша гостя сьогоднішньої теми. Ну, а якою буде наступна тема, підкаже вже наступна.